на півострові, тимчасово окупованому росіянами. Сьогодні вночі лунала повітряна тривога, пов'язана була із дронами і ракетними загрозами, як повідомляють росіяни, а також вже українські моніторингові канали, які стежать за Кримом і пишуть про ситуацію на півострові, якраз повідомляють, що в районі Керчі було гучно, в районі Керченського моста міст було перекрито, і от самі користувачі Телеграму, росіяни, пишуть про те, що там затори організувалися на під'їздах до моста, оскільки міст перекрито, не працює. А поруч із Керченським мостом росіяни увімкнули потужне джерело радіоелектронної боротьби, як пише моніторингова група Кримського вітру. Зокрема, дані усіх супутникових систем, систем спостереження викривлені, оскільки діють джерела такої перешкоди для хвиль і для спостереження. Ну і, власне кажучи, навіть кораблям, які пропливають через Керченську протоку, важко зорієнтуватися, оскільки РЕБ діє і на їхні власне засоби орієнтування. Отож, ситуація біля Кримського мосту зараз напружена. Невідомо, чи відбувається атака на міст, чи відбувається атака в районі Керчі на інші якісь об'єкти, але принаймні в Керчі точно працювали системи ППО, лунали вибухи, дрижали вікна у будинках місцевих мешканців. І от є з кількох джерел повідомлення, що там було гучно у східній частині Криму. Ми будемо спостерігати далі за повідомленнями звідти з півдня, з півострова, тому що є усі підстави вважати, що здійснюється якась така ударна операція. Раніше, нагадаю, кількома тижнями раніше ми фіксували системне винищення систем протиповітряної оборони в Криму, і в західній частині Криму, і в південній прилітало по радіолокаційних станціях російських, по пускових установках систем С-400. І ось зараз бачимо нову ситуацію, яка виникла вже в східній частині Криму. Там відбувається якийсь повітряний удар, наліт. От поки не знаємо, якими ударними засобами здійсниться операція, але цю тему ми будемо відстежувати дуже і дуже уважно.